такий смачний бананово-ягідний смузі, божественний. Дуже погана шкіра стала після гідрофільного масла Oriflame. Прям такі в мене якісь різкі висипання, такі величезні. Скажу кілька слів ще про свої вії. Тут у мене ще нарощений ряд, а тут уже деякі в мене підфарбовані тушу. Взагалі дуже погано зробила, не знаю, буду думати, що робити, чи нарощувати вії, чи ні. Зараз ми одягнулися йти на пляж, уже готові. Зараз, не знаю, коректором трошки свої прищі позамазую і будемо йти на пляж. Хочу вам показати зараз свою продуктову корзину. Продукти буду так показувати рандомно. Взяла таку гірчицьку французьку у зернах, щоб додавати її до салатів. Зелень, помідорчики, огірочки. Взяла помідори, називаються вони коктейльні. Це ніби помідори черрі, ніколи не брала. Хочу спробувати, які вони на смак. Взяла дві пачки квасолі стрічкової, планую її обжарювати на маслі, додавати яйце, робити такий омлет з зеленню. Думаю, буде дуже смачно. Взяла дві пачки. Взяла, вже будемо говорити про омлет, звичайно, яйця. Я взяла, як завжди, різні яйця. Люблю, щоб вони були різного кольору. Взяла білі і коричневі, одні квочка і інший ясен світ. Такі яєчка, два десяточка. Дитині я взяла йогурт, який йому подобається, локомоко від Лактель. Взяла лимон до чаю, взяла собі ватні палички, закінчилися. Покажу м'ясне, сьогодні будемо готувати. Я взяла фарш, буде в мене 50 на 50. Один фарш з курки, інший фарш з курочки. Буду змішувати, буду робити такі котлетки дієтичні. Також я взяла таке м'ясо індиче, буду його просто відварювати в спеціях з цибулькою, буде дуже смачно. Так, взяла молоко, яготинське, ультрапастеризоване, безлактозне. Зараз ми п'ємо тільки безлактозне. Як же без смаколиків, взяли дитинці отакий сік капрісан, взяли отакі цукерочки і какао, Несквік, він дуже любить. Огірки. Як завжди, взяла три банани, щось зараз у нас банани якісь не дуже у ході, вони весь час у нас чорніють. Взяла отакенну здоровенну червону перчину, буду робити салати. Взяла пів кілограма яблук, кетчуп, взяла нарешті олію, вирішила не замовляти ніде, купила просто в магазині оливкова олія першого холодного віджиму, виробник Іспанія, я сподіваюся, це правда Іспанія, і такі я купила спеції. Взяла пряний імбир мелений, пряні трави базилік і куркуму. Теж буду ці прянощі додавати у свої салатики. Хочу показати, що в мене закінчилося, з чим я замінила. От такий ополіскувач для зубів, для порожнини рота від Colgate. Закінчився. Якось раніше я недооцінювала таку штуку, а зараз, коли зіткнулася з проблемою з зубами, з стоматитом, то, знаєте, дуже круто ця штука виручає. Цей ополіскувач дуже мені подобається. Після кожної чистки зубів я полоскала рот цією рідиною, мазала мазю свій стоматит і, в принципі, дуже швидко я позбавилася цієї проблеми. Сьогодні в магазині АТБ я придбала такий ополіскувач, він був недорогий, 52 гривні, по-моєму, своя лінія, свіжа м'ята, містить ефірні олії м'яти перцевої, чайного дерева та ментол.
250 мл. Хочу спробувати. Взагалі хотіла купити собі щось таке, знаєте, трав'яне, але не було, тому я вирішила взяти знову такий освіжаючий. В принципі, порожнину рота він не подразнює. Сподіваюся, мені сподобається. Хто пробував таку штуку, обов'язково напишіть у коментарях. Я вже в лікарні, до мене приходив анестезіолог. Мені вже вкололи укол, буду чекати своєї черги. Вже така я після уколу п'яненька. Така я красапєта. Мені вже привезли в палату. І підходить до наркозу. В носі нічого не чувствую. Дуже відчуваю боль в дирці, оцій, що зубна, вона в мене не зашита. Ну, має ж, мабуть, так бути, але я думаю, що він зубу мені зашить. Правильно? Добре. Анестезія майже вийшла, коли лежу нормально, а коли встаю, то мене тошнить. Усім привіт! Ви купили пух. Ми зробили операцію у п'ятницю, сьогодні неділя. Розказати вам про свою реабілітацію. А ось же вона, ця моя реабілітація. Будемо зараз їсти роли. Насправді все пройшло чудово. Нормально. Я без двох зубів. Без кісти, щаслива, нічого не болить, трошки є післяопераційний біль. Костя вже починає їсти, тому зустрінемося з вами вже в наступному кадрі. Всім привіт! Сьогодні четвертий день після моєї операції. Хотіла з вами ще раз привітатися, розказати, як все пройшло. В принципі, все доволі добре сталося, відбулося зі мною. Операція тривала 1.5 години під загальним наркозом. Як ви вже зрозуміли з попередніх кадрів, вигляд у мене був спочатку такий бадьорий, жвавенька я була, а потім вже не дуже. Але, в принципі, нормально. Операцію мені зробили в п'ятницю. В неділю до обіду я вже була вдома, мене відпустили. Тепер я просто їжу на стаціонар, промиваю носа, буду промивати завтра зуб. Мені видалили 2 зуби. Один з них був з кістою, інший був з гранульомою, яка й була причиною мого гаймориту, як я вже говорила. Тепер я без 2 зубів, але нічого, я в майбутньому поставлю собі імпланти вже. Думала про це зараз не так важливо, тому що якщо я без 2 зубів, то я думаю, пару годин, там, може я ще якось постраждала, що нема зубів, і все. Тепер мені все одно. А якби в мене був біль, то він би мене переслідував весь час, тому це було найкраще рішення прооперуватися. Операцію робили мені 2 лікарі, лор та стоматолог. Дуже гарно вони виконали свою роботу. Зараз у мене є такі якісь короткочасні болі. Я приймаю зараз просто в таблетках знеболюючі. Перші дні робили мені уколи. Хто тільки не приєднувався до цих уколів, я й сама собі робила, і мама мені робила, і чоловік. Ще тільки Кірюшка мені не робив укол. Це такі жарти. Закінчувати цей влог. В принципі, все, що хотіла, я вам донесла. Якщо в когось є така проблема, там зубний гайморит, видалення зубів з кістою, зубів з гранульомою, то не бійтеся, все доволі добре проходить. У мене, до речі, немає жодного шва, шви мені не накладали. Це все, що про операцію. Ще одна новина у нас. Нас виселяють з нашого житла.
хочуть жити в цій квартирі, справжні господарі цієї квартири, дали нам 2 тижні, щоб ми виселилися. Я вже на чемоданах, квартиру ми, на жаль, ще не знайшли, з цією війною, з цінами, оренда просто зараз шалена. Починаємо збиратися, щоб не було галопом. Обов'язково наступний влог буде про те, як я збираюся і як я розхламляюся перед переїздом. Тому не пропустіть, якщо ви не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться. За лайк буду дуже вдячна, за коментар також. Не хворійте, всіх люблю, цілую, зустрінемось дуже скоро. Па-па!